Zalisa na jedno, odno im srća naše, Hristu Boga, milita.
Thank you.
І засудить його на смерть, і видадуть його погана, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і о трьох днях він воскресне. Яків та Іван сина Заведея підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо». Він відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам ті, йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі». Ісус сказав: «Не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє дати вам, а кому приготовано?» Почули про те десятеро і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усім. Бо син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох». Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, ми вже підходимо до кінця Великого посту. Наступна неділя вже є квітна неділя. І от та остання неділя, п'ята неділя Великого посту, який Ісус ще раз показує, що для нього є головним, що для нього є важливим. Це є те, що не завжди розуміють апостоли, які вже, до речі, ми говоримо вже про 10 главу Євангелія від Марка, тобто вони вже якийсь час, вони вже є з ним. Це не є щось таке, що вони тільки вчора з ним познайомилися. І бачимо, як от те, що Христос каже, що те, щоби ви чули і не розуміли, бачили і все ж таки не побачили, в сьогоднішньому Євангелії стає настільки очевидно. Ісус каже до своїх апостолів: «Ми йдемо в Єрусалим, і Син Чоловічий буде виданий на смерть первосвященникам і книжникам. Вони засудять його аж до смерті». Здається, такий момент, де би апостоли мали подумати, з ким вони ходять, чому його видадуть, що станеться там. І в той самий момент, і не тільки Іван і Яків, але й інші ті апостоли думають про зовсім інакше. Вони підходять до нього і кажуть: «Ісусе, зроби нам, щоб ми сиділи праворуч і ліворуч тебе». Вони чують своє і інтерпретують це по-своєму. Вони чують, що ми йдемо в Єрусалим. А як йдемо в Єрусалим, значить будемо міняти оту політичну карту тодішнього суспільства. Значить, треба собі вже, як би сказати так, забити оті такі жирні місця. Ліворуч і праворуч тебе, Ісус. Ісус у своїй отій доброті, навіть і до тих інших апостолів, які вчули, і кажуть: «Ну як так? Чому-то вони два собі вже зразу хочуть ліворуч і праворуч?» Звертається до них і каже: «Браття, я знаю, що ви всі хочете, чи ви всі судите Царство Боже за тою розуміння, за своїм розумінням, отим політичним розумінням царства, де є цар, де є оті слуги. І думаю, мало хто з нас хоче бути слугою, правда? Всі ми хочемо бути царем. Але, каже, Царство Боже, це не є те політичне, це не є якась юридична установа. Царство Боже – це і відносини між людьми. І це Царство Боже найкраще
найкраще відображається в родині, де послужити один одному зовсім вже не є якимось таким фантастичним. Бо якщо ми чуємо і це переводимо у розуміння наше, чисто політично-людське, суспільне, не так воно хай буде між вами, але хтось поміж вас хоче стати великим, хай буде слугою всіх. І хтось поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Правда? Думаючи, це все це є абсолютна фантастика. Бути рабом усіх і бути найвищим. Але якщо це переведемо у площину родини, сім'ї, то дуже часто батьки є тими, хто служить, як саме і діти, які є тими, хто служить, і навіть не думають про те, що вони комусь щось служать. І ось це які відносини Бога і людини. Він показує нам знову ж таки, ці відносини Бога і людини, це не є відносини царя і якоїсь підлеглих, це є відносини батьків і дітей. Де послужити не є якоюсь фантастикою, це є реальністю. Тому берімо це все до свого життя. Служити не в розумінні чисто юридичного якогось рабського, але в того рідного, де ми можемо послужити, як, щоб комусь щось допомогти, так як ми готові допомагати нашим рідним, нашим батькам, нашим дітям. Амінь. Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовимо. Твоєю
матки Петра, весь священичий діаспорський та монаший світ, Богомирний народ наш правлення і все військо погоди. І бувся в час згадуваним доброчинці і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїх, завжди нині бувся в час, який вічний. Thank you.
причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Oh.
Amen.
життя наше Христового віна Його. Ваші беззаконні, нехай чисті.
сильні вчитті, але вони всього сопротивлення. Тепер твій заклик на присвятку світу, побіг на страшному суді Христа, отримай освячення наше, так славу воздаваємо на цьому сильному і святому Духові, неї повсякчасі на віки вічні. Спасибі, Твій благослови, спокоєм, спокоє, повноту церкви Твоєї, охорони освяти тих, що любить, Христом Твого їх прослав, Божественною силою Твоєї, залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світлі Твоєму даруй церквам, Твоїм єреєм, Богом береженому народові нашу, правлінні всім людям Твоїм, бо всяке на предавання, і всякий свячений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отце світло, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині був цей час, і на віки вічні. Та святого преподобного мученика Нікона та учнів його, що їх пам'ять сьогодні звершує. І всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбий.